Вже більше 20 років кожної осені Володимир збирає гриби. Усі ці роки чоловік чітко дотримується найголовнішого правила – незнайомі гриби не збирати. Маслята там білий, подосірений, так і все, більше не трогаю. Ну, ще вішенки, остальні не трогаю. Хоч навіть кажуть, він їстівний, я вірю, кажу, ну, він всі гриби їстівні, ну, один раз гриби їстівні, наївся і все. А ось Валентина у грибній справі з дитинства. Найбажаніша лісова здобич жінки – маслюк. Проте її сьогоднішній улов дуже різноманітний. Ось такі гарні польські. Взагалі їх дуже рідко великі бувають, їх вибирають. Вони так швидко з землі витикаються, що їх видно дуже. Це ось такі великі, взяла біленькі. Це буває ще рижик, я собираю, ну рідко їх буває. Це такий хороший гриб. Дощова і тепла погода – рай для грибників. Однак здобич тихих мисливців може виявитись смертельно небезпечною, коли до тарілки потрапляють не шампіньйони, а бліда поганка. Йдучи у ліс за грибами, пам'ятайте, не кожен зовнішньо привабливий гриб є безпечним. Пам'ятайте про головні правила для збирачів грибів. Сумніваєтесь в тому, що це за гриб – не беріть його. Уважно огляньте гриб з усіх боків, перш ніж покласти його до кошика. Ніжка має бути цілою. Вдома переберіть гриби, уважно перегляньте кожен, очистіть та відваріть. Саме таких правил безпеки шанувальників тихого полювання закликають дотримуватись працівники ДСНС. Поблизу проїжджих частин не можна збирати гриби, поблизу сміттєзвалищ, тваринницьких ферм, тому що під впливом таких факторів гриби можуть змінювати свої якості і з їстівних все рівно ставати отруйними для людини. Збирання грибів є небезпечним не тільки через отруєння останніми, а й через ризик заблукати в лісі. У 2020 році неодноразово фіксувалися випадки, коли громадяни йшли до лісу та самостійно не могли з нього вийти. Для того, щоб не заблукати, необхідно відвідувати лише ту лісову місцевість, яка вам знайома, не відвідувати ліс наодинці. І також, якщо ви йдете до лісу збирати гриби чи відпочивати, бажано мати з собою заряджений мобільний телефон, для того, щоб, якщо ви заблукали, відразу мали можливість зателефонувати до служби порятунку. Гриби не варто вживати таким категоріям людей – жінкам у період вагітності та грудного вигодовування, дітям до 12 років, людям літнього віку. За перших же симптомів отруєння, нудота, білю шлунку – негайно зверніться до лікаря. Грибне отруєння небезпечне тим, що досить часто закінчується летально, якраз через те, що люди нехтують правилами безпеки. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.